це могила кіборга Василя Смолярчука. Протягом 3 місяців ми зберігали надію, що Василь Смолярчук живий і знаходиться в полоні. Хоч він не виходив на зв'язок, але надія все-таки залишалася. Прийшла сумна звістка, що він загинув. Коли ми сконтактувалися з дніпропетровськими волонтерами і подзвонили в Дніпропетровську обласну адміністрацію, ми отримали інформацію, що за цинкову труну потрібно заплатити близько 4800 гривень. Одразу у нас виникло питання, хто за це має заплатити. Наша громадська організація не настільки багата. Кошти на цинкову труну і на доставку тіла додому в бюджеті району не передбачені, хоча в нас вже рік часу йде війна. Завдяки підприємцю Руслану Деречинському кошти знайшлися, була оплачена труна. Завдяки сільському голові Щуринському знайшлася солярка. Наші герої захищають нашу землю. І вони достойні того, щоб хоча б всі проблеми, зв'язані з транспортуванням тіл загиблих додому, поховання їх, взяла на себе держава. Вирушаємо додому, на Волинь. Слава Україні! Героям слава! Василь Смолярчук поповнив лави Небесної Сотні. Смолярчук Василь Іванович народився 4 листопада 1981 року. Житель села Тристан Рожищенського району. Був призваний Рожищенським районним військоматом 2014 року. Загинув у боях за оборону Донецького аеропорту. На рівному бою боєць полів. Інакше вчинити він не зміг. В мішень стріляє вража сатана. Не оголошена в країні ця війна. Я тебе годувала, не бачила!